Більше 10 тисяч населення налічується у Городівській ОТГ, у складі якої наразі три села – Жнятино, Горонда і Страбичово. Перш за все, тут подбали про старостинські округи. Ми вже в листопаді місяці вкомплектували старостинські округи, ми затвердили положення про старостинські округи, до них додали віддалені робочі місця адміністраторів і на місці виключно старостинські округи повністю надають весь спектр послуг, який людині потрібно. Навіть ми збільшили. Тобто до об'єднання сільська рада лише одне, що рішення виконавчого комітету і рішення сесії приймається тут у центрі. У новоствореній громаді створили чимало програм для підтримки місцевих. Ми закрили питання, пов'язане із лікуванням нефрологічних хворих, так званий діаліз. У нас їх на території територіальної громади є 5. І ми розуміли, якщо ми людям не підкладемо плече, то люди просто банально помруть. А видатки на супровід після діаліза, значить, це порядка, залежно від ступеня хвороби, від 12 до 15 тисяч щомісячно. Затвердили також програму соціального спрямування «Турбота». Там є люди, які мають витрати, пов'язані з лікуванням онкологічних захворювань, або які пройшли операцію, або які майбутні готуються до операції. Тобто часткова компенсація, то теж, щоб підкласти плече, щоб люди більш м'яко могли це все пройти. Щоб лікарські амбулаторії цієї громади змогли отримати акредитацію із НСЗУ, довелося добудувати пандуси. У нас на території 3 лікарські амбулаторії загальної практики сімейної медицини. По них теж ми виділили кошти на облаштування пандусами. Це вимагає Національна служба здоров'я, щоб лікарські амбулаторії отримали акредитацію, щоб підписати договір, укласти договір із Національною службою здоров'я, щоб врегулювати умови оплати праці лікарів, а після них і медсестер, і технічного персоналу. Подбали і про благоустрій закладів освіти. Вдалося зробити внутрішні вбиральні у школах та відремонтувати спортивні зали. Де ми виділили кошти і на покрівлі шкіл, це Городівська, це Страбичівська, це Жнятинська, і ремонти котелень, і в дитсадках тепломережі, і в дитсадках у Горонді капітальний ремонт огорожі навколо дитсадка, плюс капітальні ремонти приміщень. По Жнятині, по дитсадку теж в програмі соціально-економічного розвитку у нас капітальний ремонт приміщень і придбання ліжок. Одне з найболючіших питань – питання доріг. 15 років у селі Горонда зверталися до представників влади на різних рівнях, аби отримати фінансування для ремонту дороги Червеньово-Великі Лучки-Гать. За підтримки депутатів, зокрема Михайла Киша, обласного депутата від партії «Рідне Закарпаття», ремонтні роботи цієї ділянки проходять без затримок та якісно. Я би хотів чесно, щиро від душі подякувати депутату обласної ради Кишу Михайлу Михайловичу. От особисто він, житель Мукачева, взяв шефство, так називаємо, або співпраця з територіальною громадою. Цією дорогою він особисто лобіює, дихає. І от користуючись нагодою, у нас така тісна співпраця, і це є, зокрема, і його заслуга як депутата обласної ради. Днями у громаді офіційно запрацював центр надання адміністративних послуг. Горонда стала однією із 17 ОТГ, які відкриваються завдяки співпраці з програмою «Юліт з Європою». «Юліт з Європою» нам допоміг безкоштовне навчання наших адміністраторів майбутніх, теперішніх. «Юліт з Європою» нам по технічному заданню поміг із меблями і поміг із оргтехнікою, і відповідно юридичний супровід повністю був залимитий. Городівська територіальна громада є міжнародним партнером, адже ви попадаєте в всі моніторингові місії. На території вашого села ніколи не було цілий спектр, як називав ведучий, країн Євросоюзу, які мають учасниками. Тобто всі місії моніторингу, ОБСЄ, які будуть проїжджати через найближчі населені пункти, мають право зайти подивитися, як це все питання реалізовано, як воно функціонує. Проте без труднощів та проблем у Городівській ОТГ все ж не обходиться. Труднощі з тендерним забезпеченням, десь хотіло б, щоб держава повернулася, і ми зверталися до 200 тисяч поточка без тендера і до 1,5 мільйона капіталка, тому що від 50 тисяч, ви розумієте, вступив в силу закон про публічні закупівлі від 19 квітня, і там не вліво, не вправо, руки зав'язані, 50 тисяч, тендер і процедура і так далі, а десь є нагальні потреби, щоб
видатки виділити, тому що проблему потрібно вирішити не завтра, а вже вчора. Проте поки що всі необхідні роботи для благоустрою та розвитку громади тут проводять і виконують якісно та швидко.